Дякую за запрошення. Дякую Богу, що ти народився. Дякую, що ти нас тут всіх зібрав. Бо насправді той маленький ювілей, який ти сьогодні святкуєш в історії народу, це мить, але в житті людини це вагомий відрізок, це саме життя. В цьому відрізку були і злети, і падіння, були і успіхи, і десь якісь невдачі. Було і радісно, і сумно. Була любов і ненависть. По-різному було. Єре, але ти сьогодні такий, як ти є. Ти гарний чоловік. Ти дуже розумний. Ти дуже комунікабельний. Про це свідчить сьогодні зібрані тут гості з різних кутків нашої планети. Ти недаремно народився в день, коли весь світ святкує рідну мову, день рідної мови сьогодні, але міжнародний день, кожен святкує свою день своєї мови. Тобі Господь дав багато талантів. Я колись думав, що ти гарний бізнесмен, гарний музикант, але ти насправді дуже творча людина. Ми сьогодні це пересвідчили. Господь є творець. Він джерело творчості. Він створив світ з нічого. Видимий і невидимий. Але вже сьогодні казали художники, немає невидимого світу, просто хтось його не бачить. Насправді все можна побачити, все є. Ти сьогодні ще дебютував як письменник. І це дуже приємно. Я захоплююсь тобою. У тебе дуже багато друзів. І хочу тобі побажати єдиного, так як маю сьогодні виголосити перший цей тост, перше побажання, таке офіційне. Я хочу тобі побажати міцного здоров'я. Ти настільки креативний, ти настільки різнобічний, ти маєш дуже багато планів, різноманітних планів. Ти любиш свою країну, батьківщину, звідки походять твої предки, тобто Україну. Ти дуже любиш світ, ти дуже любиш життя, ти дуже любиш людей, ти любиш природу, ти любиш все, що створив Господь. І це дуже важливо, що ти це підтримуєш. Не просто любиш на словах, ти ще це підтримуєш. Я бажаю, щоб всі твої задуми були втілені. Хай Господь продовжує роки твого життя, щоб ти завжди був такий енергійний, щоб ти був завжди такий красивий, молодий, натхненний. І нехай тому тобі сприяє Господь. А ми всі будемо тобі допомагати. Я сподіваюся, ти нас будеш запрошувати на наступні твої ювілеї, які б вони там, напевно, вони були у Львові. Я сподіваюся, вони були вірні. Нехай тобі щастить, що ти почував себе реалізованим в цьому житті. Хай тебе завжди оточують гарні, приємні друзі, твої рідні, найближчі твої. І ті люди, які разом з тобою можуть творити добро. Хай Бог тебе благословляє. Вітаю тебе ще раз. Дуже дякую, Владика. Напевно, треба приробити, що? Дякую. І приробити, і закусити, будь ласка. Відомчі люди стверджують, що якби Гері у свій час не став бізнесменом, то ми б зараз до нього зверталися як маестро, оскільки біля нас би зараз сидів відомий флейтист, скрипаль, диригент чи може навіть репер. Так само відомчі люди стверджують, що кожен свій важливий ювілей, я, до речі, сьогодні на першому не знаю, він святкує тематично. Завжди є тема.
Ну, може хтось догадається, яка би сьогодні могла бути тема, зважаючи на попередню підказку? Музика. Правильно. Музика. От, і сьогодні ми відкриємо один із трьох фотоальбомів, ось на цьому екрані. Проте він буде непростий. Непростий, ну, напевно, для Гелі і родини Золотий, але ще він буде дуже-дуже музичний. Оскільки ми сьогодні постараємося пригадати, послухати паралельно з фотографіями хоча б частину улюблених виконавців і пісень Романа. Кажуть, не знаю, не перевіряв, що ну, всюди в хаті є динаміки, колонки, що він музику слухає постійно. Це правда, Роман? Так, все. А правда, що в ванні навіть є? Так, так. Це з великою любов'ю до музики. І, звісно, підтримуємо сьогоднішню тему музичну і прошу увагу на екран. The sixth day of February in the year of our Lord, 1952. God save the Queen! При садочку там моя хатина, а в хатині тато і мама, вся моя родина, вся моя родина. Бо перше мій вечір всім, дякую дуже, що всі прийшли справляти мій день народження. Добрий вечір, пане Василь, майстро. Дякую, що прилетів з Канади. Ну, але справді, то є для мене дуже є велика, як сказати, не тільки честь, але оказія, бо я сьогодні хочу всім сказати, що я йду на пенсію. Чуєш, Михайло? Чую. Що ти вже перебираєш. Я тебе йду собі буду відпочивати десь в Іспанії, біля моря, але щось побачу. Але я вам всім, я дуже радий, що ви всі прийшли, що виглядає прекрасно. Я сподіваюся, що ви будете всі гарно запокатися. Щиро дякую і гарні добави. Йдеться про популяризацію та модернізацію творчості Степана Гавриловича. Я от мушу теж підглядати, бо, на жаль, цей український музикант, композитор, диригент творів не такий відомий, як, до прикладу, Богдан Веселовський. Хоча він був його сучасником і його твори дійсно заслуговують на широку увагу широкої аудиторії. Отож, Роман та гурт «Шоколад» зараз намагаються надолужити вихід творів цього композитора до широкої аудиторії. За хвилю після виконання першого аранжування ми поговоримо з творцями проекту, дізнаємося, що спонукало їх взятися за цю музичну мрію.
Композитора Стефана Гобиловича, що того року будуть справляти 100 років. І він написав 24 пісень, і є слова. І тут дуже дякую оркестрі «Шоколад», що дали нам примір, як то може звучити. Прекрасно. Дуже вам дякую. Дякую. Сьогодні ми підготували спеціально для всіх вас з ініціативи нашого ювіляра.
цю спеціальну програму. Тож, будь ласка, насолоджуйтесь цими гарними, прекрасними композиціями. І я думаю, що в майбутньому ми, звичайно, ще більше попрацюємо, якщо у нас більше ще буде часу, ми зробимо цілу програму і цілий альбом. Отже, гарного всім вечора, гарних вражень від музики.
So when the race is won and there's nothing left to do, alone again, but where are you? Alone again, but where are you?
Гері грає на скрипці. Тобто, добре. Я не граю. Давай, unfortunately ask all of you to stand with your glasses and toast the Queen. The Queen. The Queen. Now, that's the formal duty, you can sit. My main duty tonight is to say a few nice words about my friend Gary Homer. I've known Gary for over 20 years, and I have never ever met a nicer person than Gary. Знаю понад 20 років і ніколи ще в житті не зустрічав кращої людини, ніж Гарі. Whatever people think, whatever people believe in this character, underneath this character is one of the most human, kind individuals that you would ever have the privilege to meet. Щоб ви не думали про зовнішню оболонку цієї особи, там є дуже особлива людина, дуже добра людина, напевно, яку вам в житті рідко доведеться зустріти. I have the privilege of working with Gary, and Gary and I are making history. Я колись мав привілегію творити історію разом із Гаррі. And I would like to thank Gary for giving me the opportunity to make history, because if it wasn't for Gary's idea, history wouldn't be being created. Тобто ми почали, ми зараз ще творимо історію ще у цей момент. І якщо б не Гаррі, цього творіння в історії би не було. So my second toast is to Gary. And to Gary and making history. Отже, цей тост за Гаррі і творення історії. Outside to ride around in circles. I know you have got the time. There's anything I want, you do. We'll take a ride through the strangers who don't understand how to feel. In the death car, we're alive. In the death car.
вітаємо вас днем народження, бажаємо здійснення всіх ваших задумів, здоров'я, радості від життя. І щоб завжди вас оточували тільки такі приємні емоції і приємне середовище, позитивне, як сьогодні. Школи вчаться будувати бізнес. І як Геррі його знав побудувати багато років назад. Я так собі думаю, що він, напевно, просто жив таким, яким його виховали батьки. Він просто слухав своє серце і робив те, що йому вдається. І в нього в серці є така здатність, напевно, його Бог таким сотворив, таким послав на землю, ділитися тим, чого йому дають, чого йому Бог дає. І тому в нього, напевно, все і вдається. І також Патрік казав, що Геррі – то історія. І насправді у Львові є історія, яка називається «Центр джерело». 24 роки назад канадійка українського походження Зеня Кушпета приїхала в Україну, зустріла Геррі і каже, давай ми створюємо такий центр для дітей і молоді з церебральним паралічем, приєднуйся до нас. І Геррі так приєднався і дотепер разом з нами. І коли він до нас приходить, діти так до нього просто липнуть і завжди він до нас, і коли в нас приходить, в нас такий центр наповнюється такою радістю. Зараз джерело має 6 тисяч квадратних метрів, і вже 5 тисяч родин з цілої України були в нас на послугах. Це благодійна організація, і безкоштовно надаємо реабілітаційні послуги. Цілий рік один Геррі фінансував діяльність центру, бо в нас ми стараємося залучати інші кошти, а одного року якась така була криза, і Зеня прийшла до Геррі і каже, Геррі, ну, джерело стане, а Геррі каже, ні, джерело не стане, я буду фінансувати. Я вже 5 років відповідаю за залучення коштів в джерелі, і коли приходжу до Геррі, і кажу, і думаю, йду до пана Романа, розкажу йому про свої ідеї. І я відходжу від нього трохи в депресії, бо в нього ідей від мене в 200 разів більше. Він просто безконечно, а давай Наталка то, а давай то, а я сказав, вау, хто то все буде робити, боже, де він стільки тих всіх ідей бере? Насправді, одного разу прийшла і кажу, може ми зробимо якийсь концерт благодійний, бо треба гроші зібрати для джерела. Геррі каже, та Василь прилетить з Канади заграє. Що він таке говорить? Який Василь з Канади?
І за два тижні Геррі дзвонить, каже: Наталка, Василь вже має льот, він їде до Канади грати в опері, домовляється за зал. І ми зробили вже більше 5 благодійних концертів в опері. І я просто не можу перелічити всього, скільки він вклав в ту організацію і скільки людей по Україні вдячні за те, що є такий центр, який є зараз єдиною альтернативою інтернатним закладам. І в нас в одній кімнаті є табличка з іменем батьків Геррі, зроблена в пам'ять про них. І в нас є камінь з іменем такий подячний на $9. І взагалі, якби не декілька таких людей, як Геррі, такої організації, яка зараз ініціює зміни на національному рівні, в Україні би не було. Я сьогодні маю за честь передати вам вітання від всієї спільноти джерела, від всіх засновників, і сказати, що особисто я захоплююсь вашою легкістю. Я не знаю, як вам так вдається легко жити. То так здається, ніби воно легко, але ви нас мусите ще навчити. Ми дуже вас любимо. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Ви просто асоціюєтесь з такою великою посмішкою. У вас така сама команда прекрасних людей, які тут працюють в офісі, в галереї. Вони всі захоплені такою ідеєю бути щасливим, як ви. І то ви їх навчили, насправді. І у вас такі собі друзі, прекрасні, щасливі, і ви вмієте об'єднувати. І я насправді, ми всі молимося за те, щоб вам Бог дав ще багато, багато років і здоров'я, і наснаги на многі благі літа. Вітаю вас. Працювати наступні 65 років. Просимо занести торт до зали. Частина співає Геррі, а україномовна співає Роман.